але шоу-бізнес бісить деяких знаменитостей. Соліст гурту «Румберос» Олег Серафин, дизайнер Андре Тан та інші зірки зв'язталися чим саме. Що мене бісить? Надуманість і надутість. І що бізнес – це така ілюзія. Мені кажется, всі давним-давно говорять о том, що він далеко не іскренен. Я надто довго вже в цій царині для того, щоб мене щось бісило. Пліткують, що немає жорсткішого шоу-бізнесу за американський. Кожен готовий просто таки з'їсти одне одного. Проте наші знаменитості переконують, приклади є набагато ближче, ніж нам здається. В інших країнах, наприклад, сусіднього держави, от там дійсно чорний шоу-бізнес, там не просто вижити. У нас, мені кажется, зараз більше всі дружно за ручки держаться. То на самом деле весь шоу-бізнес американський, там український, там польський, они все очень сильно похожи. Есть люди, которые ненавидят друг друга, но при этом спят друг с другом. Когось в шоу-бізнесі бісять люди і їхні нещирі посмішки. Ще когось те, що артисти не вміють виходити з образу поза сценою. А от когось зовсім несподівані в Україні речі. Що тебе бісить в шоу-бізнесі нашому? Бісить в шоу-бізнесі. Є такий момент. Ви це прекрасно, кстати, знаєте, як ніхто другий. Це те, що все-таки потрібно розмовляти на українській мові. Включає те, що ми в Львові не можемо виступати. В некоторых залах у нас бойкотируют по причине того, что у нас в большей степени занимают русскоязычных песен, опять же таки возвращаясь к языку. А от співак Олег Серафин каже, що краще запитувати не що, а хто його нервує у вітчизняному шоу-бізнесі. А таких предостатньо. Мене бісить, коли, наприклад, починаючи зірки, так, починаючи якісь таланти, вже десь з'явившись у якомусь талант-шоу, придумали собі ілюзії, зробили себе вже таких, знаєте, як то кажуть, всесвітніх зірок і починають задирати носа. Та телеведучий Слава Соломка запевняє, що задиранням носа грішать не тільки початківці, а й вже знані зірки. Багато персон надають собі значно більшої значимості, аніж це є насправді. Причому вони усвідомлюють, що це не є так, але потрібно ж вийти як королева, щоб всі подумали, що я дійсно такою є. Хоча саме вони навіть себе, вони навіть королевами і королями не вважають. А може то просто вони так в образ входять? Хтось доповнює його уявною короною, а хтось – реальною фішкою, яка вирізняє їх з-поміж інших. У Каті Осадчої – капелюхи, у Олі Полякової – кокошники. І у тебе, Славо, між іншим, теж така штучка є. Я намагаюся не руйнувати думку людей, глядачів про мене, що Слава Соломка – це та людина, яка ніколи не розлучається з метеликом. Ну, але ж, вибачте, сексом я не займаюся метеликом. Як бачите, не всі зірки в захваті від шоу-бізнесу. А скільки ще такого, про що вони нам не розповіли? Диму без вогню не буває, але ми розвінчуємо плітки про зірок. Нас цікавить тільки правда.